Чернігівська мерія проводить утаємничену робочу нараду в храмі. Розглядали питання перенесення дороги між двома будівлями Воскресенської церкви, що поблизу центрального ринку. Журналістів не запрошували. Ну, деякі ж знали. Ми не анонсували. Хто знав, може когось запрошували із церковної громади. Тобто це була робоча зустріч і не в міськраді. Я ж не можу запрошувати журналістів у храм. Дорогу хочуть пустити в обхід церкви. Якщо дивитись з боку вулиці Мазепи, то праворуч. Переважно по господарських будівлях храму. Мета – об'єднання вулиць. Щоб з'єднати Мазепи з процесом перемоги, треба зробити двосторонній рух. Єдиний спосіб зробити двосторонній рух – це об'їзд навколо Воскресенської церкви. Але історики, хоч і визнають правильність такого воз'єднання церкви, застерігають, мерія хоче розрити кладовище. Так, раніше стара Воскресенська церква стояла на валу, але була розібрана і з тієї ж цегли зроблена вже біля цвинтаря, що в районі сучасного центрального ринку. Перестали ховати там тільки на початку ХХ століття. А в 30-ті роки радянська влада вирішила прокласти дорогу територією храму. Було величезне кладовище. Територія кладовища займала десь близько 9 гектарів. Там ховали майже 130 років. Прокладати цю дорогу. Постане питання з розкопками цього величезними розкопками цього кладовища. Це доволі свіжі покійники, яким там 150, 200, 230, 250 років максимум. Якщо там будуть могили і винайдуть, що там вони є, то будуть проведені відповідні поховання, і це питання узгоджено з приходом. До того ж, історики висловлюють тривогу, що вібрація від важкої техніки під час робіт може нашкодити церквам, адже прокладання дороги відбуватиметься на археологічній охоронній зоні.